Здравствуйте, глядачі, підписчики каналу. Хочеться показати, чим, що роблю, чим займаюся зараз. Восени косимо. Косю, хлопці, амброзію на люцерки. Люцерка у мене перший рік без покровки посіяна. Оце вже другий раз косю. Є між нею люцерочка, не все. Ну, пішла отака амброзія, такий фон амброзії пішов. Не знаю, на зиму оставлять, щоб тоді весною вона була в тюках по першому кусі ці дрючки, не камельфо. Треба убирати її з поля. Ось такі. Ось такі мужики вже трохи прокосив. Такий ланець у мене. Люцерки буде на слідущий год уже. Надіємося, що буде. Та й став їду, що за трохи перестала моя косівка трохтіть. Коса все перестала трохтіть. Отпала, хлопці, ось все. Оце дійшло. От пав, загубив видно оця. Ну, притику тут загубила. І дивлюсь, мужики, як года беруть своє. Дивіться, яка виробітка, це взагалі. Скоро без треба палець переточити вже крайне. Так, щось дзебенить в ній. Ну, є і раніше, що думаю. Оця, мужики, трясся. Оце воно. На цих пальчиках, на цих такий турху дає. Я як отпала. Косу не чути взагалі. Тишина, вона зависла внизу, вона натяглася і все пісня. Ото вам, блядь, що воно торохте. Ну, саме вже ці торохтять. Вже ж такі коси сіки год. Мама щось там десь торохтить вже. Коли воно оцей дишльок? Якби не це нещастя, що отпало, то і не знав би, що воно торохтіло. Що воно торохтить так на ній. А я вже грішу на саму косу. Думаю, почала старушка вже гуркотіть. А воно ще нічого, тихеньке. Ось такі. Так. Хочеться, хлопці, задати таке питання, може, як питання. У мене в коробці залитий нігрол. Хочу таке задати, дуже багато хлопців дивиться. Коло сороковці, та й вообще. Що лучше загли... Ну, в общем-то, нігрол вже 10 років, мужики, як залитий нігрол. То я його купив трактор, як поміняв, більше 10 років навіть нігролу цим. Я купив трактор, поміняв. І оце я на ньому стільки шпорив. Вже маю... Ну, в общем-то, прийшло таке желання замінити. Так тепер же думаю, чи нігрол лить, чи там ТАП-17, чи ТАТ-17. А ну, я би підказали, хто що льє. І хто що думає, що лучше лити. Бо а чого кинувся, потекла бортова. Отам біля кришки, хлопці. Ну, біля цієї великої кришки по тих маленьких болтках, унизу. Потекло. Поміняв на цьому і замінив нігрол. А нігрол уже такий, аж коричневий. Ну, я вже, все одно, як ти не, а воно і пилі, і все тяне. І ці борти поміняв масло, цей нігрол. Тоже такий. Отож, думаю, наверно, треба і коробці замінити. А ну, хто що підскаже, хто що посовітує. Хочу почути ваше мнення, вашу думку. Що лучше залити в коробку? Думаю, хай у бортових вже ж буде. Там поміняв я нігрол, то залив у бортові, поміняв на нігрол. Ну, не знаю, може щось, може лучше ТАП, чи то той ТАП-17 залити. А ну хто що скаже?
Хочеться почути вашого совєта. Хто такий ділий, хлопці? Тракторець наш то нічого. Все на мазі. Все більш-менш сухеньке. Сезон відробив, не розсипався повністю. Такий, в такому стані. Кажуть, не можна Т-40 добитися, щоб Т-40 був сухий і чистий. Це мужики. Це не... Я не вважаю, що Т-40 винуватий, що він грязний. Винувата та прокладка між рулем і сидушкою. Так само, як якась машину подивився, вона грязна. А воно і мотор облипший, і все. От такі діли. Оце. В общем-то, по всьому трактору залитий негрол був. Попередку я його чаще міняв, бортові я робив. Там поміняний він, хороший. У цьому теж ні разу не міняв. В редукторі. А ну, може хтось що підскаже, чи литній грул просто те. А, трактор зимою, ну, не використовується. Може хто буде там, що, як цей, питати. Так що трактор зимою не використовується, практично взагалі не використовується. Так що, що ви посовітуєте? Такі. Так, відціля. Ну, значить, чистеньке. Сухеньке, ніде нема ні соплень, ніде нічого не потекло. Ой, от такі мужики діли. Так, ну нічого. Коментуємо. Жду вашого совета. Пока-пока.